Вітаю! Мене звати Еліна Коченко. Я працюю в піар-команді венчурного фонду Flare One Ventures та автоматизую процеси зі штучним інтелектом. У попередньому уроці ви визначили, які завдання вашого бізнесу варто автоматизувати, і ближче познайомилися з Notebook LM. Ви переконалися, що цей інструмент корисний не лише для звітів чи нотаток, а й у будь-якому напрямі роботи – маркетингу, менеджменті, продажах і навіть під час онбордингу нових працівників і працівниць. Вам вже відомо, як отримувати максимум користі від ШИІ під час роботи з різними сервісами. Тепер час зробити так, щоб ці сервіси ще й автоматично взаємодіяли між собою. Сьогодні ви дізнаєтесь, як створювати AI-workflow – розумні ланцюжки дій, у яких штучний інтелект і знайомі вам інструменти працюють разом, передають інформацію, виконують повторювані завдання та економлять ваш час. Уявіть, ви щойно закінчили зустріч, а нотатки вже готові і збережені в таблиці. Записали голосову ідею для допису, а ШИІ написав текст, згенерував зображення і підготував публікацію. Клієнт залишив заявку, а ШИІ вже проаналізував її, вніс у CRM і створив завдання для менеджера. Ось це і є автоматизація AI-workflow. І все це можливо завдяки сервісам, які з'єднують різні програми між собою. Тож пропоную плавно переходити до знайомства з ними. Найпопулярніші сервіси – Zapier, Make та N8. Вони допомагають створювати ШИІ автоматизації лише за кілька годин, без потреби писати код. Користувачі і користувачки діляться. Завдяки таким автоматизаціям вони щодня заощаджують 1,5 години робочого часу кожного працівника чи працівниці, або ж за півгодини виконують те, на що раніше витрачали 2 дні. Як обрати сервіс? Орієнтуйтеся на свої потреби. Zapier підходить для швидких, простих автоматизацій без складних сценаріїв. Make – найзручніший для початківців і має гарну візуалізацію процесів. N8 – дещо складніший в опануванні, але найгнучкіший. У ньому можна зробити набагато більше в межах платного плану, ніж в інших сервісах. Усі ці сервіси схожі на вигляд. Це візуальні конструктори. Є Canva, велика основа, наче з Lego, і є модулі – блоки, з яких ви складаєте свій процес. Під час роботи ви просто перетягуєте блоки на основу і створюєте з них свій автоматизований процес. Блоки – це головне. Вони визначають, які сервіси ви з'єднуєте і що саме відбувається з даними. У Zapier вони мають назву Zaps, у Make – модулі, а в N8 – ноди. Через блоки можна під'єднати сотні інструментів – Google Workspace, Gmail, диск, таблиці, календар, соцмережі, Instagram, LinkedIn, YouTube, ШИІ-сервіси, наприклад, Gemini чи HeyGen, меседжери, Slack або WhatsApp, а також CRM-системи, менеджери завдань, ШИІ-нотатники зустрічі та багато інших сервісів і систем. Якщо серед них ви вже бачите ті, якими користуєтеся, отже, ви точно можете позбутися частини повторюваної рутини. Пам'ятаєте наш перший крок із фреймворку автоматизації? Так, спершу визначаємо повторювані сценарії. Згадайте одну дію, яку ви робите щодня вручну. Наприклад, переносите заявки, зберігаєте файли з пошти чи пишете дописи. Після цього запишіть, які сервіси ви для цього використовуєте, і побудуйте коротку схему кроків. Наприклад, ви маєте контент-план у Google таблицях, записуєте туди ідею для допису, потім через Gemini генеруєте текст і зберігаєте готову чернетку назад у таблицю. Це можна автоматизувати. Ви додаєте ідею в таблицю, Gemini сам пише допис і зберігає його в контент-плані. Ось як це працює в N8. Перший блок Google Sheets Trigger помічає нову ідею в таблиці. Другий Message Model створює чернетку допису через Gemini. Третій Google Sheets Update Sheet додає готовий текст у стовпчик чернетка. Це простий приклад ШИІ-workflow, який показує базовий принцип автоматизації. Згодом можна додати етап створення картинки, відео чи навіть публікацію, і все це відбуватиметься автоматично з однієї вашої ідеї для контенту. Одні з перших труднощів, з якими стикаються початківці в автоматизаціях, це підключення сервісів до Zapier, Make або N8. Щоб автоматизація працювала, сервіси потрібно з'єднати між собою. Є кілька способів це зробити. Перший – OAuth
Підключення через авторизацію. Це найпростіший варіант. Ви натискаєте «Підключити Google таблиці», з'являється знайоме вікно авторизації Google, ви даєте дозвіл і все готово. Так підключаються Gmail, Google таблиці, Slack та інші сервіси. Другий спосіб – підключення через API Key або токен. Деякі сервіси, особливо шиї, як от Gemini, підключаються не через аккаунт, а через спеціальний код API-ключ. Це набір символів, як пароль, який дає доступ до сервісу. Щоб отримати ключ, зайдіть у налаштування сервісу або на відповідну платформу, наприклад, у Google AI Studio для Gemini. Скопіюйте ключ і вставте його в Zapier, Make або N8. Після цього автоматизація зможе працювати із сервісом. Такий доступ не прив'язаний до вашого аккаунту Gemini та оплачується окремо за кількістю використань. Наступні два способи підключення – Webhook і Custom API – складніші. Вони знадобляться для просунутіших багатокрокових автоматизацій. Раджу починати з простих workflow із сервісами, які працюють через OAuth або API Key. Коли розберетеся з ними, легко зрозумієте, як працюють Webhooks та API і зможете підключати майже будь-які сервіси. Тепер розберімо покроково, як створити просту автоматизацію в N8. Повернімося до нашого прикладу з контент-планом, де з однієї ідеї автоматично створюється чернетка допису і додається в таблицю. Перший крок – створіть просту схему автоматизації. Ми її вже маємо. Записати ідею в Google таблиці, написати текст допису Gemini, зберегти чернетку допису в контент-план Google таблиці. Другий крок – підготуйте документ. Створіть просту Google таблицю зі стовпчиками «Ідея» та чернетка допису. Третій крок – зареєструйтеся в N8 і переходьте до створення автоматизації. В N8 натисніть «Create Workflow», назвіть його «Контент-план». Далі натисніть плюс і в списку доступних сервісів знайдіть Google Sheets. Обирайте тригер On Row Updated. Автоматизація запускатиметься, коли в таблиці з'являтимуться нові рядки. У налаштуваннях ноду Google Sheets Trigger натисніть Credential to Connect with. Оберіть Create New Credential і натисніть Sign in with Google, щоб надати N8 доступ до ваших Google таблиць. Після авторизації ваш аккаунт буде підключено. У полі Mod оберіть, як часто автоматизація перевірятиме таблицю – щохвилини, щогодини, щодня або рідше. У полі Document вкажіть назву вашої таблиці, а в полі Sheet – потрібний аркуш. Тепер відкрийте контент-план у Google таблицях і напишіть тестову ідею для допису. Поверніться в N8 і натисніть Fetch Test Event. Тестова ідея допису з'явилася в цьому сервісі. Далі додайте наступний модуль. Натисніть плюс, оберіть AI і Google Gemini. Тепер за допомогою N8 передайте цю ідею Gemini і напишіть запит для моделі, щоб згенерувати чернетку допису. Оберіть Message a Model і встановіть зв'язок N8 з вашим аккаунтом Gemini. Натисніть Create New Credential. Перейдіть у Google AI Studio. Тут ви зможете отримати API-ключ для того, щоб підключити N8 до вашого аккаунту Gemini. Авторизуйтеся через ваш аккаунт. Оберіть Get API Key, Create API Key. Назвіть ключ «Контент-план», створіть тестовий проект «Тест» і натисніть «Створити ключ». Ключ створено. Скопіюйте його, поверніться в N8 і вставте щойно створений ключ у поле API Key. Збережіть. У полі Model оберіть моделі зі списку. У полі Prompt напишіть запит для Gemini. Вкажіть усю інформацію, потрібну для того, щоб згенерувати з вашої ідеї чернетку допису. Задайте роль, розкажіть деталі про вашу компанію, опишіть голос бренду і наведіть приклади дописів, які ви вже писали. Наприкінці запиту напишіть «Ось ідея допису» і перетягніть поле «Ідея допису» з попереднього ноду Google Sheets Trigger. Так, Gemini щоразу отримуватиме нову ідею допису. Додайте «Надійшли лише текст допису без додаткової інформації та форматування» і натисніть «Execute Step». Gemini згенерував текст, і тут ви можете побачити результат. Останній крок – N8 має внести чернетку допису в таблицю. Натисніть плюс, оберіть Google Sheets, Append or Update Row in Sheet. У полі Document оберіть контент-план, а в полі Аркуш – потрібний аркуш. У полі Column to Match On оберіть ідею допису, щоб чернетка опублікувалася там, де є відповідна ідея. Потрібно заповнити поле «Ідея допису». Для цього розгорніть Google Sheets Trigger і перенесіть поле «Ідея допису».
А в поле чернетка допису перенесіть текст чернетки допису. Натисніть Execute Step. N10 виконав завдання. Перейдімо в Google таблицю «Контент-план». Бачимо, що чернетка допису з'явилася у відповідній клітинці. Натисніть «Зберегти workflow» і активуйте його. Тепер N10 щохвилини перевірятиме, чи не з'явилася нова ідея для допису, і якщо вона є, генеруватиме чернетку. Це проста автоматизація, але ви можете адаптувати її, змінювати компоненти і додавати нові. У кожній автоматизації є 3 кроки. Тригер – коли починається робота, workflow – виконання завдання і результат – чим закінчується процес. У прикладі з дописами тригер – це внесення ідеї в таблицю, workflow – це генерування тексту з Gemini, і результат – це чернетка допису в таблиці. Найцікавіше в автоматизаціях те, що тригери, процеси і результати можуть бути з різних сервісів. Тригером може стати будь-що – новий клієнт у CRM, заявка у формі, лист на пошті, відео на YouTube чи навіть голосове повідомлення. Під час процесу SHI та інші інструменти можуть аналізувати дані, створювати нотатки, зображення, відео, звіти чи завдання. Усе так, як ви налаштуєте. А результатом може бути автоматичне збереження матеріалів на диск, у таблицю, меседжер, менеджер завдань або навіть публікація в соцмережах. Важливо пам'ятати, автоматизація не завжди потрібна. Спочатку оцініть ресурси. Перший фактор – час. Подумайте, скільки часу займає завдання і як часто ви його виконуєте. Якщо налаштування забере 2 години, а заощаджуватиме 10 годин щомісяця, автоматизуйте. Якщо завдання рідкісне і складне, краще виконати його вручну. Другий фактор – витрати. Zapier, Make, N10 і частина сервісів, які вони підключають, платні, але мають безплатні плани або тестові періоди. У Zapier безплатно можна створювати автоматизації з 2 модулів і виконувати до 100 операцій на місяць. Платний план коштує $29 на місяць. В N10 є 2 тижні безоплатного періоду. Після цього за 24 євро на місяць ви отримуєте безлімітну кількість workflow і 2500 операцій. У Make безплатно доступна 1000 кредитів. Це одиниці, які знімаються за кожну дію у workflow. У платних планах від $10 на місяць 10 000 кредитів і безлімітна кількість сценаріїв. Також врахуйте оплату за використання SHI через API. У Gemini можна користуватися безплатним тарифом з обмеженим доступом до моделей, або платити за використані токени, тобто шматочки даних, з яких складається текст, фото, відео чи звук. SHI рахує їх, щоб визначити обсяг роботи та вартість запиту. У Gemini 1 000 000 токенів коштує від 10 центів. Простий текстовий запит «Згенеруй допис для Instagram» – це орієнтовно 10-15 токенів, а допис у відповідь – ще приблизно 100. Це коштуватиме менше, ніж пів копійки. Складніші запити – дорожчі. Обов'язково оцінюйте час і майбутні витрати перед початком роботи. Що більше часу заощаджує автоматизація, то більше користі вона принесе. Завдяки таким сервісам можна позбутися рутини, автоматизувати частину процесів і звільнити час для роботи, яку SHI не замінить. Це і є основа розумного бізнесу, коли технології непомітно виконують рутину, а ви керуєте результатом. Уже в наступному уроці ви познайомитеся з технологією, яка виходить за межі звичних автоматизацій – SHI-агентами. Вони вже не просто відповідають на ваші запити, а діють самостійно. Можуть бронювати зустрічі, оновлювати дані на сайті чи надсилати листи клієнтам і клієнткам. І що цікаво, навіть добре знайомий вам Gemini уже починає діяти як агент. Але про це у наступному відео. До зустрічі!